Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. Сьогодні ми з вами поговоримо про мишку. Про звичайну мишку, яка може так здаватися на перший погляд. Але коли дізнаєшся про цей аксесуар детальніше, розумієш, що це не тільки мишка, а ще й сканер. Як це все діло працює? Це в нас Iris Scan Mouse, яка одночасно може використовуватися як звичайна мишка, а також може і сканувати будь які файли максимального формату А 4. Як це все відбувається? Наскільки зручно користуватися цією мишкою? Та і взагалі, який вона функціонал підтримує. Все це детально, я вам розповім у цьому огляді. Знаю, що ви завжди полюбляєте, коли я перше починаю з ціни гаджета. У цьому мені допомагає є е каталог. Пошуку вибирає потрібну модель, та лише двома кліками отримую мінімальну ціну. Звичайно, коли в пошуках нестандартних аксесуарів потрібно детально вивчити ціну на цей гаджет, а також ознайомитися з детальними характеристиками. Все це можна зробити одразу на є-каталог. Е Крім цього, присутня хороша функція як динаміка цін. Вона легко дає зрозуміти, чи зараз ціна на пристій максимальна, чи саме час купувати, оскільки ціна. Мінімальна, все реально зручно, тому для вас залишаю посилання в описі під цим відео. Якщо ви бажаєте, можете також спробувати. Комплектація у мишки нестандартна через те, що у неї специфічний функціонал. Перш за все, в комплекті присутній спеціальний килимок, під який ви можете покласти невеликий файлик, закрити його, просканувати. Також присутній спеціальний чохол для мишки, в якому зручно її транспортувати. Ну і звичайна інструкція. Візуально мишка не відрізняється від звичайних моделей своєю формою чи виглядом. Корпус повністю виготовлений з глянцевого пластику, верхня частина з білого. Там Ще розташовані дві кнопки керування та колесико прокрутки, яке прогумоване. Верхню і нижню частину розділяє матова голуба вставка з пластику. На лівій грані розташована кнопка скан для активації сканування. Вона обладнана підсвіткою. Права грань порожня на передній USB кабель. Найцікавіше це нижня частина. Тут розташовані дві тефлонові ніжки, великі віконці для сканування та два невеликі сканери унизу та збоку. Основний сенсор у миші з роздільною здатністю 1200 DPI, а також сам сканер, який має роздільну здатність 400 DPI. Крім Звичайно, застосування як миші, у вас є ще можливість відсканувати будь-який документ. Це зробити вкрай просто: встановити фірмове програмне забезпечення від виробника, і мишка готова до роботи. Користуватись мишкою сканером дуже просто. Не турбуйтесь про розміри документа, який потрібно відсканувати. Це можна робити від листів до книг, газет, офісних документів, рукописних нотаток, дитячих малюнків чи навіть архітектурних креслень. Миша Iris Scan сканує будь-що до формату А4. Просто проведіть мишею по всьому документу, незалежно від розміру, формату. Чи в місто присутня підтримка до 130 різних мов, тому впевнений, усі потрібні дані можна буде не тільки просканувати, але і прочитати та навіть перекласти, що дуже зручно. В цілому таке рішення реально добре підійде для тих людей, кому не потрібно часто щось сканувати, але інколи така потреба виникає. Тоді ця моделька зможе вирішити це питання. Програмне забезпечення можна завантажити на офіційному сайті виробника. Після встановлення ви можете розпочати сканування. Відскановані документи ви зможете зберігати в шести різних форматах. Крім цього, якщо вам щось потрібно потрібно відредагувати це швидко можна зробити у самій програмі: прибрати зайвий текст чи взагалі щось додати. Можна максимально швидко поділити зображенням в соцмережах чи перекласти просканований текст. Загалом програмний продукт функціональний та розширений. Певнений, ви зможете не тільки покращити відскановані документи, але й одразу з ним попрацювати та взяти те, що потрібно. Перш за все потрібно розуміти, ця мишка підійде не усім. Вона більше розрахована для невеличкого офісу, де купувати окремий сканер для працівників немає сенсу, оскільки сканування відбувається не так часто, але інколи потрібно щось відсканувати. І ось саме такий гаджет точно для цього підходить ідеально, оскільки дає змогу відсканувати файл, без можна так сказати, без будь-яких додаткових маніпуляцій, все відбувається швидко, зручно, і що найголовніше, все в компактному корпусі, і це також є вагомий плюс. Ну і звичайно, якщо ми отримуємо додатковий функціонал. Відповідно, мишка є трішки дорожчою, ніж якби це була звичайна мишка з аналогічним функціоналом. І це, в принципі, не дивно. Ось така цікава річ потрапила мені на огляд. Якщо ви хотіли бачити частіше ось такого плану огляди з таким незвичайним функціоналом, обов'язково тисніть лайк під цим відео, обов'язково натискайте на дзвоник. Ну і звичайно не забувайте підписуватись на канал огляд. Є. А свої думки про цей аксесуар обов'язково напишіть в коментарях під даним оглядом. З вами був Юра, і на сьогодні це все.